являюсь представником громадської організації «Подільська правова ліга». Працюю в організації менеджер з організаційного розвитку та комунікації. Працюю майже рік. Моя організація займається безкоштовною правовою допомогою малозахищеним верствам населення. Також ми з допомогою ПРООН розширили свій спектр діяльності. Так, цей форум є дійсно актуальний, тому що є можливість для Хмельницької міської ради представити свої досягнення, зокрема, це програми бюджету участі, які мають є запорукою сталого розвитку громади, та отримати якийсь позитивний досвід реалізації проєктів в інших громадах, залучити його у розвиток міста Хмельницького. Молодіжний центр планує організовувати проєкти, які будуть відповідати цілям сталого розвитку, тому що молоді потрібен сталий розвиток, тому що молодь прагне сталого розвитку, тому що ті проєкти, які ми вже зараз робимо на цьому етапі, ми плануємо, що ефект від них буде ще багато років, і ми саме зараз створюємо певну платформу для розвитку.